Так, шановні, перш за все, до того, як ми почнемо відкривати і працювати над сесійними питаннями, я хочу привітати з днем народження Козака Сергія Романовича. В нього сьогодні день народження. Що ми сьогодні всі красиві вишиванки. Сьогодні таке свято в країні. Кожен 3-4 травня України святкує День вишиванки. Я хочу всіх привітати з тим святом. Це наша українська культура. І можу сказати, що вишиванка сьогодні є символом України. І, напевно, сьогодні всіх українців вишиванка об'єднання і в всьому світі. Так що святом і з найкращим побажанням. Тепер переходимо безпосередньо до роботи. На сесії присутні 16 депутатів, інші відсутні з різних причин. Кворум 14 осіб, так що можемо працювати. Пропоную засідання 31-ї позачергової сесії Южинської міської ради Одеської області відкрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Засідання 31-ї позачергової сесії оголошую відкритим. Переходимо до розгляду порядку денного. Володимир Миколаївич, прошу їм. Переходимо до розгляду порядку денного. Я звертаюсь до вас, до всіх депутатів і наголошую, що комісія по законності та ЗМІ вчергове не змогла зібратися, не було кворуму, тому всі рішення, які стосуються нашої комісії, ми не розглядали і вносимо їх на рішення сесії. Дякую. Добре. Так, пропоную прийняти даний порядок денний за основу. За основу, прошу голосувати. За основу. Одноголосно. Дякую. Так, пропоную. Прошу звернути увагу. Ще плюс один депутат, так? Що? Ну, Сергієва була. Була, Сергій? Гарєвен? Так, добре, зрозуміло. Так. Запропоновано розглянути в новій редакції питання номер 11. Так. Пропоную включити до порядку денного одне додаткове питання, яке необхідно розглянути перед проєктом номер 14, це зміни до бюджету. Так, ще які пропозиції? Будь ласка.
включити ще одне додаткове питання. Проєкти дівчата роздають. Про звернення депутатів Юрінської міської ради до першого заступника керівника Одеської обласної прокуратури. Питання приводу. Стосовно проспекту. То, про що ви казали? Так, я звертався до прокуратури, я не заперечую. Так, може, ми в Різному проголосуємо, і це до прокуратури, до обласної прокуратури, в Різному. Чого ви прийняли, де не нас? Прокуратурне, як прийняти рішення? Як воно звучить? Давайте. Про звернення депутатів Южницької міської ради до першого заступника. А чого до першого? То, чого не до першого? До прокурора? Тому що прокурора немає. А, нема що прокурора. До першого заступника керівника Одеської обласної прокуратури з'ясування стану кримінального провадження відносно рекомендації проспекту мера. Керуючись статтєю 26-59 закону про місцеве самоврядування, регламенту Южницької міської ради Одеської області, скликання Южницької вирішила підтримати звернення депутатів Южницької заступника керівника Одеської обласної прокуратури текста, направити звернення депутатів Южницької міської ради обласної до прокуратури, проінформувати депутатів Южницької міської ради щодо результатів звернення депутатів до першого заступник Одеської обласної прокуратури, контроль за виконання даного рішення покласти на секретаря Южницької міської ради. Цікаво. Так давайте відразу проголосуємо. Давайте от зараз проголосуємо. Включити до порядку денного, і ми його проголосуємо. Ми маємо право його включити до порядку денного. Хто за те, щоб включити в порядок денний? Голосуємо. Голосуємо всі. Додаткове питання. Одного голосу. Да. Я просто хочу наголосити, бо я сам звертався з цього приводу до прокурора комітету. Я не знаю, чого там затормозили, я декілька разів звертався, щоб прискорити ці питання. Я не заперечу. Так, тримайте. Так, далі. Переходимо, згідно наданих доповнень, конфлікт інтересів у нас по другому питанню про затвердження списку присяжних для Южницького міського суду Одеської області. Це Сергеєва і Юрченка, так? Конфлікт інтересів. Так? Так, переходимо до обговорення питань. Про секретаріат 31-ї позачергової сесії Южницької міської ради Одеської області 8-го скликання. Так, ми порядок денний в цілому не затвердили. Хто за те, щоб затвердити в цілому, до податкового питання прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про секретаріат 31-ї позачергової сесії Южницької міської ради Одеської області 8-го скликання. Є заперечення? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження списку присяжних для Южного міського суду Одеської області. Знайшли спільну мову? -17. -2 в конфлікт інтересів, 15. Нам буде достатньо, або поіменно будемо голосувати. А? Що? Є предложення голосувати поіменно. У нас питає голосів. Чому може, ти проголосуємо? Може не хотіти. Голосуємо всі. А? А по імену це як кожного окремо? Кожного окремо. Кожного окремо по списку чи кожен депутат окремо? Кожного. Наші два депутата зможуть проголосувати. Друг за друга. Як? Тобто якщо ми голосуємо списком, то два депутати не голосують, так як в них конфлікт інтересів. Якщо ми голосуємо поіменно, то один з депутатів може проголосувати за Сергеєву, а Сергеєва може проголосувати за Юрченка. Це якщо не хватить усім у списку. Не хватить, то будемо голосувати по іменно. Ну підождіть. Ну вроді ж домовились. Нема питань. Так давайте голосувати. У вас нема питань? Ну в нас не було питань. Ви не голосуєте, у вас конфлікт інтересів, ви взагалі не приймаєте участь в голосуванні. Що в нас тут? Голосуємо? Та я думаю, що це виділиться. Що ми мучимо вже дві сесії з тими... Господи, голосуємо. Давайте голосуємо. Хто за? Прошу голосувати. 15 за. Рішення. Все, рішення прийде. Що ви собі в голову? Ви думаєте, що це починає щось... Ну що не вийшло? Тому що минулий раз не домовились, а потім просили, вже було пізно. Треба було з самого початку, так як зараз. Сіли за круглий стіл, домовились і вирішили.
внесення змін та доповнень до програми протидії злочинності та посилення публічної безпеки на території Южницької міської територіальної громади Одеської районної Одеської області на 2021-2023 роки, затвердженого рішенням Южницької міської ради від 30.07.2021 року шляхом викладення нової редакції. Зауваження. Пропозиція. Комісія розглянула, зауваження. Хто за, прошу голосувати. Сергію, одноголосно, я хочу звернути увагу, що у нас мінус одна рука. Пане Розміріця вийшов. Якщо правка є? Якщо правка є, то за неї треба проголосувати. Ну ми ж нам не озвучили перед голосуванням, що з технічної правки. Що там, Паска, скажи, будь ласка. На технічну правку. Вирішено звільнити стовпці, тому прошу показник затрат пункт 2 заходи безпеки міста не впливає ні на обсяги, ні на суми, дві технічні правки. Назву обсяг видатків на придбання обладнання предметів довгострокового користування, в тому числі персональний комп'ютер, програмне забезпечення комп'ютерної техніки та інвентар замінити на обсяг видатків придбання оргтехніки, в тому числі персональний комп'ютер, програмне забезпечення комп'ютерної техніки та принтер. І до показників продукти 2 заходи безпечення міста, середня вартість паливо мастильних матеріалів, вона в паперовому варіанті є, а в електронному чомусь зникла, не знаю, розумію чого. На 20 додати суму 47,2, всього суму 47,43. Давайте повернемо. Це третє питання. Хто знає, що повернутися до розгляду третього питання голосування? Тому що ми вже прийняли. Одного. Дякую. Тепер голосуємо за третє питання з правками, які внесла Паскаль Людмила Дивина. Хто запрошував голосувати? Теж одного голосу. Дякую. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Южинської міської територіальної громади на 22-24 роки, затвердженого рішенням Южинської міської ради 22.07.2021 року. Шляхом викладення нової редакції. Зауваження. Пропозиції. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про переоформлення та перейменування Сичавського комунального закладу загальної середньої освіти Южинської міської територіальної громади. Зауваження, пропозиції. Нема? Хто за, голосує? Одноголосно. Дякую. Про зміну місця знаходження юридичної особи комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Южницької міської ради Одеської районної Одеської області та внесення змін до його положення шляхом викладення у новій редакції. Нема зауважень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження положення про порядок встановлення меморіальних дошок в Южницькій міській територіальній громаді. Зауваження. Хто за? Є виступ. Питання є? Так, до доповідача. Скажіть, будь ласка, ким формується робоча група? Є інформація про те, що робочою групою розподіляється. Робоча група формується рішенням міської ради чи розпорядженням міського голови? Клімо. Робоча група вже сформована розпорядженням міського голови. Очолює її Дмитро Валерійович. Добре, дякую. Так, хто за, прошу голосувати? Дякую. Про внесення змін та доповнень до програми надання фінансової підтримки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Южницької міської територіальної громади учасникам програми підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім» на 22-25 роки. Зауваження. Пропозиції. Хто запрошує голосувати? Одноголосно. Дякую. Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Южницької міської територіальної громади на 20-24 роки. Зауваження. Пропозиції. Хто за, прошу голосувати? Одноголосно. Дякую. Про надання згоди управлінню капітального будівництва Южницької міської ради Одеської районної Одеської області на передачу балансу утримувачів комунального підприємства готельно-житловий комплекс вартості проведення поліпшень основних засобів та реконструкції робіт. Зауваження, пропозиції. Хто за, прошу голосувати? Одноголосно. Дякую. Про погодження нова редакція. Про погодження релігійній громаді парафія святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви міста Южне Одеської області на розміщення пункту до очищення води з артизанською свердловиною для водозабезпечення будівлі церкви, розташованої за адресою Одеської області район місто Южне. Хто мені дасть пояснення? Комісія підтримала. Скажіть, що я це перший раз бачу. Як це? Де вона? Це проспект Міра, у нас є церква. Я знаю.
Решака буде? Католічська церква. Ну, скажіть, будь ласка, чого мене поінформували? Сьогодні ви мені дали, я розумію. Будь ласка. Проєкт питання погодити влаштування скважини та обладнання для очистки води. Між тим, що ми дуже близько до моря і у нас вода солона на цій території. Згідно з законом про надра, ми повинні погодити дане питання. І питання, ви не що, скважину будете бити? Так, да, буде бити скважину. Свою? Свою у нас на території, яким ми постійно користування. Комісія підтримала, внесла змінення відносно юридичного адреса цієї церкви і все. Так, добре, я напередую, якщо люди за свої кошти говорять, хто за то, що висувати? Нам кожна скважина. Одного. Дякую. Про погодження прийняття на баланс виконавчого комітету Южинської міської ради Одеської Рівненської області, інших основних засобів, генеральний план та план забування території села Кошари Лиманської Рівненської області. Нема зауважень? Хто за? Нема зауважень? Хто за то, що висувати? Дякую. Про внесення змін доповнень до рішення Южинської міської ради від 06.12.22 року про упорядкування умов оплати праці посадових гостів органів місцевого самоврядування Южинської міської ради Одеської Рівненської області та її виконавчих органів на 23 рік. Є зауваження? Комісія розглянула зауваження, немає. Хто за, прошу голосувати? Одноголосно. Дякую. Додаткове питання. Про внесення змін та доповнень до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі. Так і правильно, воно так і є? Олег Іванович. Олег, не збивай. Про внесення змін до доповнень до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву, посилення заходів громадської безпеки в Южницькій міській територіальній громаді Одеської та Одеської області на 22-24 роки, затверджено рішенням Южницької міської ради від 04.03.22 шляхом викладення в новій редакції. Зауваження, пропозиції? Хто за, прошу голосувати? Дякую. Так, ми зараз додаткове питання роздаємо, чи роздаємо зміни до бюджету? До бюджету. Ні, так у нас є додаткове питання. Зміни? Потім, добре. Паскаль, будь ласка. Про внесення змін доповнень до рішення Южинської міської ради Одеської Рівненської області від 07.12.22 року про бюджет Южинської міської територіальної громади. Чи може розглянути? Були доповнення, тому були доповнення. Давайте доповнення. Розпорядженням Кабінету міністрів України від 5.03.23 року за номером 408 розподілено додаткову дотацію з державного бюджету Южинській міській територіальній громаді в розмірі 21,7 мільйонів гривень. Додаткова дотація спрямовується на вирішення диспропорцій в місцевих бюджетах, які виникли в зв'язку з повномасштабною збройною агресією. Доходи від надходження додаткової дотації пропонується розподілити на капітальний ремонт ділянки теплових мереж від ЦТП-29 до воду в житловій будинку про проспекту Григорівського десанту в розмірі 7,7 мільйонів гривень, капітальний ремонт дороги по Григорівського десанту від Світлової по вулиці Хіміків у знаків якір в розмірі 14 мільйонів гривень. Враховуючи звернення військової частини в межах затверджених коштів згідно програми підтримки територіальної оборони та місцевого населення до участі в руці національного супротиву, пропонується перерозподіл раніше виділених коштів на матеріально-технічне забезпечення, а саме зменшити видатки за загальним фондом на суму 7 мільйонів та збільшити видатки по спеціальному фонду на 7 мільйонів гривень. За розглядами комісії та додатковими зверненнями є пропозиція доповнити проєкт рішення. Згідно з версією верхової частини, за рахунок вільного залишку коштів на початок року пропонується виділити 2 мільйони гривень шляхом перерахування субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на покращення матеріально-технічної бази та на виконання програми протидії злочинності та посилення публічної безпеки на території Южинської міської територіальної громади. Пропонується виділити з місцевого кошту на матеріально-технічне забезпечення відділення поліції в розмірі 315 тисяч гривень. Все. Які є ще пропозиції? У мене є виступ по цьому питанню. Шановні колеги, може сісти? Чи? По бюджету, про затвердження. А може присісти на місце? Чи може? А, ні, не до неї питання. Добре, давай. А до вас більше. Будь ласка. В котрий раз я хочу підняти тему фінансового забезпечення 28-ї бригади, яка воює від нашої громади з перших днів війни. Дуже багато людей загибло, на жаль, з міста Южного цій бригаді. А ми
з першого дня війни жодного разу не виділили ні одної гривні для цієї бригади. Наскільки мені відомо, тому що я особисто двічі привозив листа на ім'я міського голови від командира військової частини А036. Перший лист був ще підписаний покійним полковником Гуляєвим, який залишився без розгляду в цій раді. Другий лист я привіз в лютому місяці цього року, він також залишився без розгляду. Так мені було відомо вчора. На сьогодні якимось чудом знайшли відповідь, написану в березні місяці, в якої зазначається, що в Южинській міській громаді відсутні грошові кошти для забезпечення функціонування військової частини А036 у сумі 3,5 мільйони гривень. Хочу звернути увагу, що в цьому бюджеті ми приймаємо 20 мільйонів на асфальт, а 3,5 мільйона гривень для військових, які воюють за нас і вмирають за нас, у нас немає. Шановний міський голова, я хочу до вас звернутися і спитати, хто в цій будівлі категорично проти виділенню грошових коштів військовій частині, яка з перших днів війни боронить нас від ворога? Зареєструвались, вони сплачують ПДФО в нас бюджет, і ми з цього бюджету надаємо допомогу фінансову цим об'єднанням. Тепер щодо 28-ї бригади, в мене є така пропозиція. Я думаю, що вона абсолютно нормальна. Давайте, Максим, ви нам допоможіть зустрітись. Ви знаєте, спілкуєтесь з керівництвом, мені, управління фінансів, зустрітись з керівництвом, а ще важливо, з фінансовим керівництвом, яке займається фінансовою стороною. Я думаю, що вони не проти, наскільки мені відомо, що вони зареєструються у нас, в нашій громаді, будуть сплачувати податки в нас, і ми тоді, це для нас не буде проблема виділення цих коштів. Скажіть, будь ласка, як саме допомогти, тому що я пропонував організувати зустріч з керівником фінансового відділу. Просто, як це зробити? Хто буде виконавцем? Я після сесії йду до вас і надаю контактні телефони керівництву бригади. Добре. А ми це зафіксуємо протокольно сесії, так? Домовились, все прийнято. Протокольно доручення є. Ще які є питання? Да, питання, ми виділяли кошти для ще однієї бригади. Вона в нас зареєстрована? Я думаю, вона в нас зареєстрована. Це що сьогодні? Да. Ще бригади нема. Це ще бригади нема. Але це кошти йдуть. А підождіть, дайте я там. Бригада сформована, не вийти, будь ласка, команду. Бригада сформована, створена, але вони кошти не перераховують. Далі. Я хочу сказати, ця бригада зараз створюється. Але ми кошти перераховуємо не бригаді, а ми кошти перераховуємо субвенцію з місцевого бюджету до державного бюджету, до Міністерства оборони. А Міністерство оборони вже перерозподіляє на цю бригаду, яка сьогодні створена, яка йде сьогодні в контрнаступ. Я думаю, що сьогодні відстоювати треба не тільки біля мікрофона. Давайте не будемо цю тему трогати. Я вас дуже прошу. Сьогодні йде відстоювати біля мікрофона. Ви про що саме кажете? Так. Ми з вами кошти на 28-му бригаду. Ілля, я відповім на ваше питання. Дякую. Так, ще які питання. Давайте переходимо. Ні, голосуємо. Ми проголосували, я вже не голосували. Хто за те з поправкою Людмили Володимирівни, прошу голосувати. Голосуємо.
Одноголосно. Дякую. Так, додаткове питання. Про звернення депутатів Южинської міської ради до першого заступника керівника Одеської обласної прокуратури. Голосуємо? Хто за пропозицію? Одноголосно. Дякую. Так, є депутатські запити? Будь ласка. Є запитання. 11 травня депутатам на пошту, я знаю, що на ваше ім'я, надійшло звернення від керівника міської організації захисту тварин пані Сухоткіної з приводу надання можливості для, скажімо так, для приміщення, де будуть розміщуватися безпритульні тварини. На якому, хотілося б дізнатися, на якому етапі це звернення, чи надана вже на нього відповідь, чи створена якась робоча група, і чи рухається це питання, чи напрацьовується якийсь механізм щодо вирішення цього питання. Тому що я знаю, що вона надіслала звернення і в районну військову державну адміністрацію, і на ваше ім'я, і кожному депутату на пошту також 11 травня прийшов даний лист. Якого травня? 11. Що у нас? Де в нас? Давай. Ні-ні, я до того, чи ми... Ні-ні-ні-ні, я зараз не про це. Я про те, чи з боку виконавчої гілки влади є діалог в даному випадку з людьми, чи проведені зустрічі, чи напрацьована якась дорожня карта. Я не говорю зараз про конкретні рішення, а про, ну, фактично про спілкування, тому що... Ну, добре. Вчора прийшли документи, якісь листи і так далі. Я думаю, що давайте на слідуючій сесії протокольно наші служби дадуть інформацію вам, як депутату, що робиться з цього приводу. Так, ще буквально, ще є запити? Нема. На цьому засідання 31-ї позачергової сесії пропоную закрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Мільйонів, так? На що вони розраховані? Так, ми на ці кошти дійсно не розраховували. Це кошти, які покривають диспропорцію, які виникли в наших місцевих бюджетах внаслідок недоотримання коштів. Ну, всі розуміють, з чим це пов'язано. У нас багато підприємств призупинили свою діяльність, багато підприємств були в простої. Зараз більш-менш робота налагоджується, але між тим місцевий бюджет підніс досить суттєві втрати. Тому ми отримали кошти і ми можемо завершити роботи, які були розпочаті ще в минулі роки, і вони стосуються благоустрою і підготовки до опалювального сезону в нашому місті. З кожного питання можна зробити питання політичне. Багато мешканців скаржаться на те, що дороги в місті в незадовільному стані. Це роботи, які були розпочати досить, що мені здається, в 2017 році. Це стосується в'їзду в наше місто. Дорога знаходиться в незадовільному стані, тому є можливість зараз була спрямувати ці кошти, на які ми, тобто, не розраховували, і є така можливість. А питання двору, також питання по Григорівського десанту, також давня вже дуже-дуже вже давня історія.
території, нарешті ми маємо можливість її завершити. Є інша сторона, це виділення з міського бюджету суми на ЗСУ, так? Ну, знов таки, дуже багато питань. Місцевий бюджет в цьому році запланував вже перерахування 14 мільйонів гривень. Частина з цих коштів вже перерахована тим військовим частинам, які до нас зверталися. Частина ще буде перерахована. Ця сума не остаточна, тому що територіальна оборона, коли ми проговорювали обсяг необхідних видатків, сума була, ми рахували це близько на півроку. Це була потреба на півроку. Тобто, я так розумію, в другому півріччі сума десь близько майже, ну, я так думаю, 8 мільйонів, ну, залежно від потреби, яка буде на той час, також буде внесення змінами, запланована і перерахована військової частини. Нас зверталися із іншої військової частини, і ми допомагали всім в залежності від потреби. Що стосується, але це ті частини, які територіально не обов'язково знаходяться в нас, але вони зареєстровані на території Южинської територіальної бригади, громади. Що стосується 28-ї бригади з величайшою шаною і повагою до бійців, які боронять нашу країну. Я так розумію, що в них відбулися якісь зміни в реєстрації. Ну, це справа військової, нам цивільним не дуже доречно втручатися в такі справи, але якщо є виникла якась проблема, то її потрібно вирішувати планово і спокійно. Важко говорити, з полковником Гуляєвим була знакома особисто, і всі питання, на які він звертався, а це були найскладніші часи початку війни, місто як могло реагувало і намагалося допомагати. Тому якщо виникла якась проблема, ну, можливо, відбулася перерегістрація, ми не бачимо перерегістрацію, і ще наголошую на тому, що ми люди цивільні, не наша справа втручатися в справи військових, як виникла проблема, будемо, зустрінемося, обговоримо, і нам будемо намагатися вирішити. Так складається, що військова частина десь територіальна знаходиться, десь зареєстрована. Нам проще, ми бачимо, хто тут є. Ну, ще раз, з великою повагою до наших воїнів, не тільки 28-ма територіальна знаходиться здесь. Тут є і інші військові частини, які, можливо, теж потрібна, наша допомога зараз потрібна всім. Але вони територіально співпрацюють з якоюсь місцевою владою, і вона їх знає, вона їм допомагає. Ми завжди допомагаємо нашим Збройним силам України по можливості з місцевого бюджету. І зараз до нас дійсно надійшов ще лист із Міністерства оборони для того, щоб ми допомогли яка створилась нова бригада, допомогли фінансово. І це не тільки ми, я думаю, що на зустріч підуть і всі громади нашого регіону, Одеського району, і буде така допомога. Ми вирішили, що ми можемо допомогти 2 мільйонами з бюджету. Ці кошти будуть перераховані на Міністерство оборони, не на бригаду, не на якусь там окрему частину, а прямо на... Це буде субвенція з місцевого бюджету до державного бюджету. А вже держава буде, скажімо, Міністерство оборони буде безпосередньо розподіляти ці кошти по бригадам, в першу чергу на ту бригаду, яка мною створена. Я думаю, що це пов'язано із контрнаступом Збройних сил України. По можливості бюджет, не кожна громада бюджетоспроможна, ми маємо таку можливість. Тому ми погодили цю цифру із районною військовою адміністрацією. Я думаю, що це погоджено буде і обласною військовою адміністрацією. В рамках програми ОСББ «Мирний 26» реалізує заход з енергоефективності на умовах співфінансування з фондом Держенергоефективності в розмірі 70% коштів фонду, 20% власних коштів, 10% за рахунок коштів місцевого бюджету. Минулій редакції програми фінансування з місцевого бюджету можливо було здійснити лише після проходження актів виконаних робіт в фонді енергоефективності. В свою чергу це могло б викликати затримку реєстрації актів в органах казначействі та призвести до порушення порядку казначейського обслуговування. З метою удосконалення механізму фінансування та можливості своєчасно фінансувати ОСББ, ми вдосконалили механізм фінансування. Наразі ОСББ може паралельно фінансуватися з місцевого бюджету в
разі, якщо вже наявне фінансування, не менше 25% за рахунок коштів фонду енергоефективності. На даний час ОСББ «Мирний-26» профінансовано у розмірі 3 мільйони 600 тисяч, що не суперечить умовам програми. Таким чином, механізм фінансування дозволить якісно та своєчасно використовувати кошти місцевого бюджету. 1 мільйон 96 тисяч – це 10% від гранту.